СБУ виявила масштабні розкрадання у виправних колоніях Харкова. Їх посадовці нелегально збували продукти харчування, які закуповувались для ув'язнених. Сума збитків – понад півмільйона гривень. Посадовці Північно-Східного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань та пробації незаконно продавали продукти, централізовано закуплені Мін'юстом для раціону засуджених. Оптові партії продовольчих товарів фігуранти справи збували через посередників для магазинів міста. Цю продукцію в колоніях списували як нібито витрачено на потреби ув'язнених. Торгівля велась за готівку безпосередньо з режимної території виправних колоній. Співробітники СБУ затримали завантажені товаром автомобілі посередників під час чергового виїзду з однієї з колоній. З двох автомобілів вилучили майже 3 тонни вкрадених продуктів. Правоохоронці провели 15 обшуків, під час яких виявили гроші, одержані від оборудок. Також задокументували нестачу відповідних товарів на складах. Затримали 2 заступників керівників виправних установ та посередника. Вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру у зловживанні службовим становищем.